В ефірі новини на ЮА Рівне. В студії Оксана Тус. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Щоб завершити проект відновлення річки Устя, не вистачає майже 250 тисяч гривень. Ці кошти планують виділити з міського та обласного природоохоронних фондів. Вони почалися в 2013 році і закінчилися в 2016 році, оскільки фінансування припинилося. Як прожити за пенсією розміром 1600 гривень? Журналісти ЮА Рівне продовжують цикл сюжетів, присвячених темі індексації пенсій. І ви хочете пенсії? До 5. Але я, мабуть, не дожду такої пенсії. Київський апеляційний суд залишив без змін запобіжний захід для рівнянина Андрія Федорчука. Він залишиться під цілодобовим домашнім арештом до 13 квітня. Також носитиме електронний браслет. Його адвокат Юрій Радзієвський клопотав у суді для рівнянина про м'якший запобіжний захід – нічний домашній арешт з 22 до 7 години ранку. Прокуратура ж клопотала для Андрія Федорчука тримання під вартою на 60 діб. На судовому засіданні сьогодні сам Федорчук підозрює прокуратури та слідчого щодо себе спростовував. Після засідання італієць, який займався підприємництвом у Рівному і якого поліція називала одним з потерпілих у справі, заявив, що змушений буде покинути Україну. Як ми повідомляли раніше, рівнянина Андрія Федорчука затримали 13 лютого увечері на вулиці 16 липня. Кадри затримання на ваших екранах. Наступного дня керівник Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції Роман Осуховський розповів, що злочинна група на чолі з Андрієм Федорчуком, який має прізвисько Федір, з 2011 року вимагала гроші підприємців, погрожуючи їм. З його слів, рейдери підроблювали судові рішення, домовлялися з суддями, організовували підпали і побиття. Натомість Андрій Федорчук ці звинувачення відкидає. 15 лютого Печерський суд Києва обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. У Сарненському районі сьогодні загорівся потяг. Як повідомив речник ДСНС в області Дмитро Мельник, про подію їм повідомили о 16:40. Потяг з сполученням Сарни-Здолбунів загорівся поблизу села Немовичі. На місце було направлено чергове відділення рятувальників 8-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Сарни, а також місцеву пожежну команду села Немовичі. На місці рятувальники встановили, що вогнем охоплено машинне відділення дизельного потягу, повідомив Дмитро Мельник. Вони провели евакуацію всіх пасажирів. До ліквідації було залучено 2 одиниці спецтехніки ДСНС та 8 рятувальників, а також пожежний потяг. Причину пожежі встановлюють. Виділити з обласного та міського природоохоронних фондів майже 250 тисяч гривень на закінчення розробки проекту відновлення річки Устя. Таке рішення прийняли на сьогоднішньому засіданні члени Ради басейну річки Устя, до складу якої входять представники профільних управлінь, науковці Національного університету водного господарства та природокористування. Проектну документацію, яка передбачає будівництво локальних очисних споруд, ліквідацію несанкціонованих стоків, розчищення та укріплення берегів, почали розробляти в 2013 році. Займалося цим підприємство «Рівнедіпроводгосп». Кошти на розробку документації були виділені з державного бюджету. У 2016-му фінансування припинилося. Були розпочаті роботи по проєктні роботи щодо розробки техніко-економічного обґрунтування, щодо покращення соціально-екологічної ситуації в середній річці Устя. От, вони почалися в 2013 році і закінчилися в 2016 році, оскільки фінансування припинилося. Кошторисна вартість робіт на той час складала 986 тисяч гривень. Роботи профінансовані на суму 745 тисяч гривень. Ну і, власне, недофінансовано на сьогоднішній день на суму 241 тисяча гривень. Ось, роботи припинилися. Такий стан розробки цього проєкту на сьогоднішній день заважає нам розпочати роботи саме по місту Рівному. Алгоритм дій наступний. Управління водного господарства
передає дані роботи, як незавершені роботи для управління капітального будівництва обласної державної адміністрації, а ми разом спільно з містом фінансуємо дані роботи і завершуємо даний проєкт. Таке бачення підтверджено було і керівництвом міста, вони готові сьогодні виділяти ці кошти для того, щоб завершити дані роботи. Також під час засідання Ради басейну річки Устя доцент кафедри екології НОВГП Ігор Статник додав, що необхідно розробити ще одну проєктну документацію, яка б стосувалася відновлення верхів'я Усті на ділянці від Квасилова до села Новомильськ, що в Здолбунівському районі. Ця ділянка – це є 25% 30 території басейну річки. Тобто це болота, всі ці системи, які формують стік. На сьогоднішній день ми маємо проблеми в Басівкуті, тому що ми не маємо тих витрат екологічно допустимих і з позиції екології екологічно необхідних витрат, які забезпечують стік і якість води відповідно. Тому вкрай важливо саме займатися верхів'ям. Зі слів Ігоря Статника, фахівці НОВГП звернулися з офіційним листом в обласний департамент екології та природних ресурсів з проханням профінансувати заходи з відновлення верхів'я річки Устя. Там наразі цю можливість ще вивчають. На підприємстві «Рівнегаз» проведуть позапланову перевірку. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг у Києві. Крім «Рівнегазу», перевірять ще 19 газових підприємств у різних областях України. Директор департаменту ліцензійного контролю Ярослав Зеленюк повідомив, що це пов'язано з тим, що до комісії зверталися люди, які вважають, що було порушено їхні права при обрахунку ціни на газ. Речниця «Рівнегазу» Ольга Зайчук повідомила, що поки проведення позапланової перевірки вони не коментують. Державна регуляторна служба України погодила проведення позапланових перевірок дотримання зазначеними оператором газорозподільних мереж вимог ліцензійних умов в частині дотримання законодавства України щодо донарахувань побутового споживача обсягу природного газу, які враховують різницю у проведенні до стандартних умов. Досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом привласнення та розтрати грошових коштів керівником ОСББ «Макарова 10 Рівне» Андрієм Степанюком триває. Цю інформацію нам підтвердила пресофіцерка відділу комунікації поліції області Ольга Ангелова. За фактом привласнення чи розтрати грошових коштів керівником ОСББ при використанні кредитних коштів згідно програми «Теплі кредити для ОСББ» за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 191 Кримінального кодексу України. 6 грудня слідчі Рівненського відділу поліції за цим фактом відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі досудове розслідування у цьому кримінальному провадженні триває, встановлюються та допитуються свідки вказаного кримінального правопорушення, а також особі причетні до цього злочину. Нагадаємо, частина мешканців будинку на Макарова 10 у Рівному звинувачують свого голову ОСББ Андрія Степанюка у зловживаннях. Мовляв, сума у 2 мільйони 700 тисяч гривень, які той взяв кредит на утеплення будинку, завищена. Деякі власники квартир обурюються тим, що їм необхідно заплатити понад 20 тисяч гривень. Раніше мешканці зверталися до прокуратури, а за результатами останніх зборів у неділю, як розповіла мешканка будинку Олеся Стецун, їх учасники звернулися із заявою до поліції. Хто продовжить ремонт мосту через річку Горинь у селі Ремчиці, що на Сарненщині, поки невідомо. Як повідомив речник служби автомобільних доріг області Дмитро Леонтіюк, тендер на проведення робіт ще не оголошували. Зараз міст, який веде у напрямку білоруського кордону, виглядає ось так. Ці кадри зняті вчора. Нагадаємо, спочатку місто Ремчицях ремонтувало київське товариство «Олександрія Кепітал». За це воно мало отримати майже 12 мільйонів гривень. Почали роботи у квітні 2018-го, але у жовтні зупинили. У листопаді служба автомобільних доріг області уклала договір з фірмою достроково розірвала, а через місяць уклала нову угоду із столичним товариством «Європлюсбуд». До Нового року фірма повинна була зробити проїзд двома смугами і пішохідний прохід. За роботи мали отримати майже 4 мільйони гривень. У
буде найближчим часом оголошений тендер на 15 мільйонів гривень на виконання капітальних робіт. Дати, на коли тендер призначений, у нас ще немає, але от найближчим часом, може там сьогодні, завтра, чи до кінця тижня, чи десь з понеділка вже будуть дані винесені в Прозоро. За словами Дмитра Леонтіюка, столичне товариство «Європлюсбуд», яке проводило роботи у Ремчицях, також ремонтувало міст над залізничними коліями у Сарнах. Там роботи мають відновити з початком нового будівельного сезону, а це не раніше 15 березня. Що саме там залишилось доробити, Дмитро Леонтіюк сказати наразі не зміг. Втім, зауважив, що служба автомобільних доріг області має заплатити фірмі ще 500 тисяч гривень. Валентина Лавренюк із села Новий Корець має 40 років трудового стажу. За це вона отримує 1600 гривень пенсії. Як живе жінка і про яку пенсію мріє, дізнавалися кореспонденти ЮА «Рівне» у рамках циклу сюжетів, присвячених темі індексації пенсій. Валентині Лавренюк 66. Мешкає вона у селі Новий Корець. Худоби не тримає, біля дому вирощує городину. У мене було багато клубнік, я вже цього ночуть осталося такого для себе, де колись нема здоров'я її обробляти. 11 років тому чоловік жінки помер, відтоді вона живе із сином. Він не працює і щомісяця отримує лише 1400 гривень соціальної допомоги. Після аварії син, де того, зробили одну операцію, як сказати, а треба зробити на руку, бо пальці не роблять. Щоб поставити йому стимулятора, то треба до 16 тисяч. А та операція вийшла 25 з лишнім. Субсидію дали на цю нас. Ну то воно, ну так, а так. Як уже крепшому росту, топлю грубу, купляю ще дрова. Раніше жінка вишивала рушники на продаж. Зараз вже так не підзаробляє, бо немає здоров'я. Це висила в Славуту для двоюріднього брата, дочки, дочці вишила таку пару. Це ще колишнє осталося. 14 років перед пенсією жінка пропрацювала сторожем у місцевій школі. Загалом вона має 40 років трудового стажу і за це отримає 1600 гривень, більше половини з яких витрачає на продукти. Я ще маю сахарний діабет, тому що щось таке, як той купить. Так само йому таблетки кожен раз купляю по 90, по 120. То таке вже, знаєте, чуть-чуть, ну не такі вже дорогі вони, але на місяць треба тих три пластинки і других дві. Скільки ви хочете пенсії? До 5. Але я, мабуть, не дожду такої пенсії. Яку надбавку до пенсії жінка отримує після автоматичної індексації у березні, вона ще не знає, але каже, що радітиме кожній копійці. Юлія Друктейніти, Анастасія Бачук, Павло Ільчук, новини ЮА «Рівне». 15 хвилин анімації про 8 місяців життя євреїв у рівненському гетто. Сьогодні Центр студій політики, пам'яті та публічної історії «Мнемоніка» презентував документальну стрічку. Автор сценарію Максим Гон назвав її історією, яка невідома рівнянам. І навіть історики мало знають про ці події. В основі сюжету – архівні документи і фотографії, монографії і спогади рівнян про гетто, яке існувало в Рівному біля залізничних колій у 1941-42 роках. Головна героїня фільму – 14-річна єврейка Єва. Її ровесницею і подружкою була рівнянка Галина. Її донька Тамара Аладько у фільмі ділиться спогадами про розповіді, які вона чула в дитинстві. Автори фільму адресують стрічку сучасним ровесникам Єви і Галини. Щоб тяжка тема була зрозумілою дітям, режисер Тимур Тимченко застосував комп'ютерну анімацію. Після презентації документальну стрічку «Приречені. Історія рівненського гетто» планують показати в рівненських школах та університетах. Потім фільм з'явиться на онлайн-платформах і буде доступний усім, кому цікава ця тема. Ми розповімо про тих рівнян, яких нацисти відправили у гетто. Були серед них і діти. Їх дитинство перетворилося в пекло. Мамо, я сумую за своєю лялькою. От якби вона була зі мною, мені б не було б так нестерпно в цих стінах. Вони
них не було шансів на старість. У них було тільки один шанс – це шанс на смерть. Сюжет фільму написаний переважно на спогадах тих поодиноких людей, які вижили, на основі кількох монографій і в процесі написання, в процесі демонстрації, скажімо так, фрагменту фільму ми випадково знайшли жінку, мама якої ходила в гетто до своєї подруги. І ми доточували цей сюжет, і мені дуже радісно, що ця жінка прийшла на сьогоднішню презентацію. Я це і розказала про цей самий епізод, тому що мамі було на той момент 13 років. Діти хотіли далі бути, знаєте, бачити це якось, хто ж мог подумати, що їх розстріляють. Як можна було мільйону людей за те, що вони іншої національності розстрілювати. Я, проживши все життя, я історик по освіті, я цього не розумію. Я б його характеризував би як нетипова документалка. І важко оцінити, який буде результат. Тут якраз дуже хочеться побачити історію фільму, зрозуміти, як діти реагують на цей фільм, як реагують студенти, наскільки їм ця тема буде зрозуміла і наскільки зайде сама форма подачі, тому що якщо не зайде, значить ми знайшли неправильну форму, якщо зайде, значить ми знайшли правильний ключик для того, як подати нелегкий матеріал, але в легкій і притаманній для сучасної молоді формі. Започаткувати державне свято – День української пісні. Про це йдеться у зверненні до президента України, яке пропонує прийняти на найближчій сесії обласної ради голова гуманітарної комісії облради Алла Черній. У ньому, зокрема, говориться про те, що популяризація української пісні наразі є актуальною, і вона має стати символом єднання українців. Відзначати нове державне свято пропонують 13 вересня. З такою ініціативою звернулася Чернівецька обласна рада, тому що вони зверталися із такою темою підтримати українську пісню 13 вересня. Знову ж таки, ця дата є знакова, тому що в 1970 році вперше прозвучала пісня «Червона рута», яка засвідчила всьому світу, що є Україна, пісенна Україна, гарна, фольклорна, і разом з тим мають гарних виконавців, гарну історію. Виставку про українську революцію 1917-1921 років експонують в обласному краєзнавчому музеї. Це фотодокументальний пересувний проект Інституту національної пам'яті, який мандрує містами України. У нашому місті його презентували сьогодні, бо саме на початку березня 100 років тому розпочався так званий рівненський період УНР. 250 світлин і документів знайомлять з тим, як, починаючи з весни 1917 року, відбувалося становлення української державності. Кожен банер розкриває окремий розділ, як-от релігія, освіта, власне військо і флот, гроші. Виставку доповнили також експонатами із фондів обласного краєзнавчого музею, зазначає за відділу історії Ігор Марчук. Діятиме експозиція до кінця травня. В нас представлено тут і грошова колекція, і колекція документів. Ну і цікаві є зразки, це паспорти того часу, які видавалися тим, хто виїжджав за кордон. Це якраз паспорт Павла Шумовського, уродженця села Мирогоща Дубинського району, який виїжджав на навчання у Берлін. Це, власне, цікавий комплекс по морякам, які саме з Волинської губернії служили в російському флоті. І ми знаємо якраз про те, що піднімався прапор синьо-жовтий над Чорноморською ескадрою, а багато уродженців теж в Волині служило на Чорноморському флоті, не тільки на Чорноморському, і були активними учасниками подій саме революції 1917-21 років. Було дуже цікаво багато подій, тому що, зрештою, ви знаєте, крім перезавантаження уряду, бо, власне, новий уряд, уряд Мартоса, він створений, сформований був тут уже в Рівному. Не до того, як переїхали сюди, а вже тут, коли директорія перебувала і уряд сформований був Рівним. Цікаві перші розпорядження цього уряду. Я коли читав, дивувався, тобто там про святкування, наприклад, 1 травня, як на мене, нічим не відрізнялися від тих рішень і тих декларацій, які робила радянська влада. Тобто це говорить про спорідненість. Ну, соціалістичний уряд був, по суті, своїй. Борис Мартос теж належав до соціалістів. І дуже багато цього було спільного, що шкодило. Шкодило, зрештою, українській справі.
Наразі у мене все. Більше новин читайте на сторінці UA Рівне у Фейсбук та на нашому сайті. А свої новини повідомляйте нам у Viber та Telegram за номером, який бачите на екрані. Гарного вечора. Побачимося.